20 листопада черкащана Дмитро Шакін розмістив у себе на сторінці у Фейсбуці оголошення про розшук крадіїв. Солодка парочка, як назвав їх дописувач, здійснювала викрадення мобільних телефонів у магазинах та салонах краси. На четвертий день після крадіжки телефону парочку серійних крадіїв було затримано і передано поліції, дякуючи інформації ФБ та оперативному реагуванню небайдужих громадян, повідомив той же Дмитро Шакін. По даному факту слідчими поліції відкрито кримінальне провадження за статтею 185 Кримінального кодексу України. Є ймовірність того, що дані особи скоїли ряд правопорушень та в злочинах не зізнаються. Поліціянти просять черкащан, які постраждали від незаконних дій даних осіб, звернутися із заявами до Черкаського відділу поліції, що на Пастерівській, 104. Проте, за інформацією того ж черкащанина Дмитра Шакіна, злочинців-крадіїв того ж дня відпущено поліцію на всі чотири сторони. Особливо непокоїть доля мами-одиначки, в якої ці мерзотники вкрали на центральному ринку Черкас всю виручку – 16 тисяч гривень. Для того, щоб повернути нестачу, вона була змушена взяти кредит в банку, написав черкащанин. Поліціянти ж все пояснюють презумпцією невинності. Це правовий принцип, за яким особа, яка підозрюється у скоєному злочині або правопорушенні, вважається невинною до того часу, поки її вину не буде доведено у порядку, передбаченому законодавством і встановлено вироком суду, який набрав законної сили. Зауважують, що поліції потрібні власноруч написані заяви від потерпілих, а не коментарі у соціальних мережах.